Як офіційний мільярдер Петро Порошенко може собі дозволити відпустку у будь-якій країні світу, і як кожна людина має право на відпочинок. Але як президент, повноваження якого керувати державою не припиняються ні на день протягом року, він, очевидно, не мав би приховувати від суспільства інформацію про свою відсутність в країні. Натомість за майже 4 роки на посаді українці чомусь дізнавались про те, що президент перебуває десь на відпочинку за кордоном лише з чуток та випадкових фото. Ось і цього разу, в період новорічних та різдвяних свят, інформація про приватний вояж президента на Мальдіви також була лише предметом пліток в інтернеті. Жодних офіційних підтверджень, як і завжди, не було. Ми вирішили перевірити цю інформацію. Не тому, що президент нібито не має права відпочивати, це не так. А тому, що він робить усе, щоб приховати свої закордонні поїздки на відпочинок від суспільства. Мова не лише про відсутність про це згадок на офіційному сайті. Чи відкрито виїжджав та заїжджав на територію аеропорту у супроводі поліції, УДО та нацгвардійців, як це завжди буває, коли він вирушає у відрядження? Чи був він у списку пасажирів літака, яким летів? Під яким ім'ям зупинився на курорті? Ми знайшли острів, на якому зупинився Петро Порошенко на Мальдівах. Дізнались, яким літаком він туди діставався. Та порахували, скільки витратив український президент на свій таємний різдвяний відпочинок. Розслідування Михайла Ткача. Де б ми не були сьогодні? В церкві, за святковим столом чи на роботі. Згадаємо тих, хто захищає нашу країну. І помолимося за них, попросивши йому Бога здоров'я та сили. Ісусе насіння, дай щастя в країні. Боже, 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 дай. Христос народився. Славімо Його! А де перебував сам президент України Петро Порошенко в момент, коли мільйони українців дивилися по телевізору це наперед записане різдвяне відеозвернення? Адже жодної інформації ані про те, що він пішов у відпустку, ані про те, де саме її проводить, офіційні сайти не повідомили. 8 січня 2018 року. Близько 15-ї години з міжнародного аеропорту міста Мале, Мальдівські острови, злітає приватний літак Falcon 7X. На додатку Flight Radar бачимо, як літак перетинає Індійський океан. Повітряне судно з бортовим номером TC-KMR має турецьку реєстрацію. Коштує Falcon 7X близько $40 мільйонів. За інформацією з наших джерел, на борту перебуває президент України Петро Порошенко. У столичному аеропорту Бориспіль жодних ознак очікування президента. Не помічаємо охорони президента і біля іншого столичного литовища – аеропорту Київ. 19:40. Фалькон вже над територією Ірану. Далі літак повертає до повітряного простору Туреччини і опиняється над Чорним морем. Судячи з траєкторії польоту, літак прямує в бік України. 22 година. Аеропорт Київ. Повз нас проїжджає мікроавтобус Volkswagen. Мікроавтобус розвертається і знову проїжджає повз нас. Він зупиняється за 100 метрів. І знову рушає. 22:09. Наступною приїжджає Toyota Camry. Вона також розвертається та зупиняється на тротуарі. З автівки ніхто не виходить. Тим часом літак вже облітає територію Криму. Але де поліцейські автомобілі? Чому на перехрестях не чергують регулювальники? Коли приїде Нацгвардія та співробітники управління державної охорони? Вони завжди супроводжують рух президентського кортежу. Це звичні атрибути його безпеки. Ми вирішуємо проїхати довкола аеропорту. Нам назустріч рухається «Мерседес» з мікроавтобусом супроводу. Вони їдуть у глухий кут, туди, де ворота аеропорту.
За хвилину назустріч їде вже інший мікроавтобус. Він зупиняється перед воротами. Ми вдаємо, ніби приїхали у будівлю поряд. Мікроавтобус під'їжджає до воріт, які ведуть на територію аеропорту. Ворота відчиняються, і мікроавтобус заїжджає на територію. – 22:17. Один за одним на територію аеропорту заїжджають два мікроавтобуси. За кілька хвилин сюди ж під'їжджає ленд-крузер і паркується біля воріт. – 22:54. За відкритими воротами бачимо, як проїжджають 4 мікроавтобуси. – 23:00. Борт підлітає до Києва. На територію аеропорту заїжджає ще один мікроавтобус. А біля воріт паркується ще один ленд-крузер. – 23:10. Чоловік з ліхтарем оглядає ворота. Тонована Toyota Camry продовжує стояти вже більше години на узбіччі. Літак Falcon 7X рейсом з Мальдів, на борту якого, за інформацією з наших джерел, перебуває президент України Петро Порошенко, здійснює посадку у столичному аеропорту Київ. Поки літак котиться посадковою смугою, на іншому боці аеропорту з напіввідчинених воріт постійно виглядають охоронці. Літак не зупиняється у місцях, де зазвичай паркується приватна авіація, а їде на кермівну доріжку біля авіазаводу, в найбільш віддалену частину аеропорту від терміналів А і Д, якими користуються звичайні пасажири, і від ВІП-терміналу, через який традиційно літають пасажири приватних літаків. 23:23. Літак зупиняється. 23:27. Через 4 хвилини після зупинки літака кортеж виїжджає з воріт і залишає територію аеропорту. Формується кортеж 4 фольксвагенів, мультивенів та мерседеса. Кортеж виїжджає на кільцеву дорогу. На перехрестях немає поліцейських, а сам кортеж їде без проблискових маячків та мигалок. Автівки у тому ж складі виїжджають на Обухівську трасу.
Кортеж повертає в селище Козин. І за декілька хвилин заїжджає у ворота угідь президента України Петра Порошенка. Вже наступного дня, 9 січня, президент проводить нараду з керівництвом Нацполіції та заслуховує доповідь про розслідування резонансного вбивства юристки Ірини Ноздровської. Резонансне вбивство, яке викликало дуже серйозне хвилювання і серед громадськості, і серед наших міжнародних партнерів. Це перший публічний захід президента з початку року. З перших днів січня на сайті адміністрації президента лише повідомлення про 4 підписані Петром Порошенком закони. За допомогою публічного веб-сервісу ми встановлюємо, що Falcon 7X вилетів із Києва на Мальдіви 1 січня. Це один з найдорожчих літаків, оскільки саме Falcon 7X має технічні можливості летіти з Києва на Мальдівські острови в Індійському океані 8 годин без дозаправок. Також, на відміну від більш дешевих варіантів, літак має велику пасажиромісткість – 14 осіб. Falcon з бортовим номером TC-KMR, яким летів президент, здає в оренду турецька авіакомпанія Сетеїр. Ми надіслали листа на адресу цієї компанії. Скільки коштуватиме переліт з Києва, Україна, до Мале, Мальдіви та звідти до Києва? Розрахуйте, будь ласка, вартість з урахуванням перебування у Мале протягом 7 днів. Цікавить літак Falcon 7X. Можемо запропонувати вам 2 опції. Перша – переліт Київ-Мале-Київ з урахуванням перебування літака у Мале протягом 7 днів. Вартість – 154 тисячі євро. Друга – переліт Київ-Мале, Мале-Київ з поверненням літака через 7 днів. Це буде 119 тисяч євро. Яким з цих варіантів, запропонованих турецькою авіакомпанією, скористався президент України? У випадку, який ми зафіксували, літак очікував на пасажирів у аеропорту міста Мале. Така опція могла бути необхідною на випадок, якщо пасажирам терміново знадобилося повернутись в Україну. Лише на один день, 5 січня, літак з невстановлених нами причин злітав у Турин та повернувся. Тому наймовірніше оренда борту з простоєм протягом майже всього періоду відпустки обійшлася президенту у приблизно 154 тисячі євро. Традиційна неафішованість президентської відпустки та підкреслена таємничість його прильоту змусила нас замислитись, чи фіксуються взагалі перетини кордону президентом України відповідними органами. Від власних джерел нам вдалося отримати список пасажирів чартерного рейсу Київ-Мале-Київ. Відповідно до цих даних, 1 січня вилетіли з Києва на Мальдіви, а 8 січня повернулися до Києва 8 пасажирів, 3 чоловіки та 5 жінок, серед яких немає ані президента України Петра Порошенка, ані членів його родини, ані будь-яких інших відомих імен. Зареєстрованими на рейс були особи під такими іменами та прізвищами: Віра Лазарєва, Іван Дегтярьов, Євгенія Сафонова, Олександр Сищиков, Катерина Боєва, Віталій Кокорін, Олена Сенченко, Ольга Герасименко. Відтак, чи міг президент Порошенко і його родина летіти під вигаданими прізвищами або прізвищами підставних осіб? Ми надіслали запит до Державної прикордонної служби з питанням, чи перетинав державний кордон України президент України Петро Порошенко 1 та 8 січня, та чи проходив він паспортний контроль у аеропорту Київ у день виліту до Мале та після повернення з-за кордону. Але на момент виходу матеріалу в ефір відповіді так і не отримали. Вже 4-й рік Петро Порошенко перебуває на посаді президента. За весь цей період ані адміністрація президента, ані голова держави особисто жодного разу офіційно не повідомляли про відпустку найвищої посадової особи країни. Журналісти проєкту «Доступ до правди» у 2016 році надсилали запит до адміністрації президента стосовно президентських відпусток Порошенка. Натомість у відповідь отримали лише посилання на закони, що стосуються загальних засад діяльності президента. Тож чим викликана така таємничість президентських відпусток і саме цьогорічного перельоту на Мальдіви? Чому у Порошенка так старанно приховують будь-яку інформацію про це? Із достовірних джерел нам стало відомо, що президент Порошенко відпочивав на Мальдівських островах з 2 по 8 січня в 5-зірковому курортному готелі «Шевальблан», що складається лише з приватних віл посеред Індійського океану.
З аеропорту Мале, куди президент та його гості прилетіли чартером, вони дістались острівного курорту. 8 дорослих та 2 дітей оселились на найдорожчій віллі курорту, яка розташована на окремому острові. Окрім основної вілли з басейном, тут ще одна гостьова, 2-поверхові апартаменти, причал для човнів, зона спа, місце для трапез на свіжому повітрі та свій пляж. Український президент відпочивав тут з гостями протягом 7 днів та 6 ночей. Перебуваючи за кордоном, Петро Порошенко, вочевидь, прагнув секретності. Принаймні, на курорті фігурував під ім'ям містер Петро Інкогніто Юкрейн. Типова послуга для курорту такого рівня – забезпечення повної анонімності на прохання гостя. Нам також вдалося дізнатись із достовірних джерел, що оренда окремого острова на курорті Шевальблан вартувала Порошенку та його супутникам не менше $46 тисяч на добу. Таким чином, за 6 діб президент мав сплатити лише за проживання – $276 тисяч. Але були і додаткові витрати. Наприклад, як нам вдалося достеменно встановити, дайвінг, водний спорт, човни протягом 7 днів обійшлися у $18 705. На сніданки сумарно витратили $10 791. Наприклад, тільки 4 січня за сніданок на віллі було сплачено $4 118. На обіди було витрачено $4 682. Вечері на віллі обійшлись у $3 165. Загалом усі додаткові послуги становили $37 550. І за них Петро Інкогніто розрахувався готівкою. За нашими спостереженнями, лише закордонні відпустки президента на елітні курорти оповиті такою таємничістю. Повернення з офіційних відряджень та поїздок територією України не супроводжуються подібною конспірацією. Наприклад, 8 січня президент прилетів з Мальдівських островів, а вже у суботу, 13 січня, за інформацією з наших джерел, полетів на добу до державної резиденції Гута в Карпатах. Переліт здійснювався через аеропорт Бориспіль. За 10 хвилин після посадки нам вдалося зафіксувати президентський літак, який припаркували одразу біля зали офіційних делегацій. А на шляху проїзду президентського кортежу чергували нацгвардійці. Працівники Нацгвардії стоять вздовж цієї траси Бориспільської. Охорона громадського порядку? А це якось пов'язано з кортежем президента, який щойно їхав? Ні? Лише за годину після проїзду кортежу Порошенка автомобіль збирає нацгвардійців. От ми бачимо, як автівка підбирає нацгвардійців. А ось президент 20 листопада повернувся до аеропорту Бориспіль з офіційного відрядження до Дніпра. Президентський кортеж, проблискові маячки навіть у авто президента саджають вже з відкритими воротами. Ми заздалегідь надіслали запит до управління державної охорони з питаннями, чи зустрічали співробітники цього управління та транспорту до Порошенка у аеропорту Київ вночі 8 січня. А також, чи має право, відповідно до законодавства та з міркувань безпеки, президент України користуватись приватним літаком або чартером приватної компанії для приватних перельотів. Відповіді на момент ефіру не надійшло. Ми вирішили почергувати біля аеропорту Київ для того, щоб перевірити, чи використовує хтось ще ворота, через які виїжджав кортеж президента Порошенка після прильоту з Мальдівських островів. За 3 години через ворота не проїхав жоден автомобіль, навіть службовий. Також ми перевірили, на кого зареєстровані автівки з кортежу, який виїжджав з воріт аеропорту Київ одразу після прильоту президента з Мальдів. Більшість автівок мають номерні знаки прикриття, тому ми почергували біля виїзду з адміністрації президента і зафіксували один мікроавтобус, який 8 січня був на території аеропорту Київ і зустрічав президента Порошенка з різдвяного відпочинку. Також ми надіслали запит до адміністрації президента з питаннями, чи оформляв Петро Порошенко у встановлений законом спосіб відпустку на час перебування на Мальдівах з 1 по 8 січня цього року, та скільки загалом офіційних відпусток голова держави оформляв за час перебування на посаді. І цей запит на час виходу матеріалу залишився без відповіді.
Президент Порошенко – офіційний мільярдер, тому може дозволити собі відпочинок у будь-якій країні світу. Але за майже 4 роки перебування на посаді українське суспільство дізнавалось про приватні вояжі Петра Порошенка лише з чуток та випадкових фото. В понеділок, 15 січня, ми надіслали запит Петру Порошенку, продемонструвавши зібрані нами докази таємного президентського вояжу в усіх подробицях. А вже у вівторок адміністрація президента для видання «Інтерфакс» визнала факт президентського відпочинку на Мальдівах. Прес-служба поінформувала, що Петро Порошенко здійснив приватну поїздку на Мальдіви з метою короткого відпочинку. Цю поїздку він оплатив сам з власного рахунку задекларованих коштів, що буде відображено в його електронній декларації, зазначається у відповіді. За день до ефіру відповідь на запит отримала і наша програма з аналогічним текстом. У президента лише визнали сам факт поїздки і запевнили, що він задекларує витрати на неї. Утім, без відповідей залишились такі наші запитання, на які, сподіваємось, президент дасть відповідь суспільству хоча б після ефіру. У який спосіб здійснювалася оплата за переліт та проживання? Хто був разом з президентом на борту літака під час перельотів Київ-Мале-Київ? У яку суму обійшовся відпочинок на Мальдівах загалом? Чи зустрічався Порошенко з кимось з офіційних осіб інших країн, політиками чи бізнесменами під час перебування на Мальдівах у період відпустки? Та чи проходив він паспортний та митний контроль на виліті 1 січня та 8 січня після прильоту до Києва? Не менше запитань залишаються і поза офіційним запитом, утім вже більш риторичних. Якщо президент не приховував свій різдвяний відпочинок на Мальдівах, чому визнав цей факт тільки після того, як ми продемонстрували у запиті на його ім'я конкретні докази? Якщо президент не приховував свій різдвяний відпочинок на Мальдівах, тоді чому фігурував на курорті під ім'ям містер Петро Інкогніто? Чому не прилетів у аеропорт Бориспіль і не вийшов через зал офіційних делегацій? Або не вийшов через бізнес-термінал аеропорту Київ, а виїхав через таємні ворота? Якщо президент не приховував свій різдвяний відпочинок на Мальдівах, тоді чому президента з метою безпеки не зустрічав звичайний президентський кортеж? І нарешті чому на рейсі не були зареєстровані ані він, ані члени його родини? У відповіді на запит у Порошенка пообіцяли, що він задекларує усі видатки на цей відпочинок. Як нам вдалося підрахувати, це має бути 8-значна цифра. Арифметика виходить ось така. Переліт на чартері з очікуванням $180 тисяч або 154 тисячі євро. Оренда вілли на окремому острові на курорті Шевальблан за 6 ночей – $276 тисяч. Додаткові витрати та харчування на острові – $37,5 тисяч. Виходить, всього президент України Петро Порошенко витратив на тижневу, як її назвали в адміністрації президента, коротку різдвяну відпустку на Мальдівських островах не менше $500 тисяч. А це більше як 14 мільйонів гривень.